До інциденту з головою Чопської ДВК процес голосування на виборчій дільниці проходив без порушень. Принаймні так нас запевняли члени ДВК. Ні, порушень зафіксовано не було. Зранку у нас були спостерігачі, всі наблюдали за контрольну ленту на сейфі, всі дивилися на скрині, щоб там не було нічого лишнього. То було все опечатано під наглядом спостерігачів. До обіду виконати свій громадянський обов'язок прийшло понад 10% виборців із близько 2,5 тисяч. Проте вже після 12-ї ситуація значно пожвавилася. Дехто прийшов зробити вирішальний вибір у надії щось змінити, а комусь надії вже бракує. Я думаю, що наш народ зробить правильний вибір. Я все время надіюсь. Я надежду не теряю. Ні, не вірю. Мало того, впевнений, що нічого не зміниться. Чому тоді йдете голосувати? Хоч якісь шанси, якісь дуже мінімальні є, але... Це міжнародні спостерігачі. Делегація з Угорщини з такою місією в Україні не вперше. Сьогодні вони працюватимуть у 3 виборчих округах. Планують обійти 160 дільниць. Протягом дня ми будемо слідкувати в першу чергу за тим, в якому стані урни, як вони були зафіксовані, початку і завірені. Ведеться облік виборчих листів. Будемо присутні на певних дільницях, коли розпочнеться процес підрахунку голосів. Я постійно тримаю зв'язок із моїми колегами, які працюють у виборчих округах. Так як я вже втретє слідкую за ходом виборів в Україні, то я можу сказати, що теперішні вибори в Україні щодо організації найбільш коректні. Якщо б угорська делегація спостерігачів затрималася трохи довше, то стала б свідками того, як порушують чинне законодавство на виборчій дільниці в Чопі, де вже після наших зйомок голова ДВК, що був деякий час відсутній на дільниці, вирішив завадити працювати журналістам.